Водна поліція Дніпра затримала трьох човнярів, що керували плавзасобами у нетверезому стані. На них склали адміністративні протоколи за статтею 130 – керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Вирішувати, яку відповідальність будуть нести порушники, тепер належить суду. Водний патруль відзначає найчастіше порушення на воді, перевищення швидкості та перебування у недозволеній зоні. Від сьомого причалу до Монастирського острова з правої частини річки Дніпро заборонено пересуватися на будь-якому водному транспорті. У веслувальний канал дозволено заходити тільки судам, що мають там постійну стоянку. Біля пляжів водії повинні знизити швидкість і пильнувати, щоб не зачепити людину. Водна поліція також перевіряє роботу всіх засобів, що перевозять людей. Чи легально вони працюють та чи всі документи в порядку. Таку перевірку проводять кожного року. Відділенням поліції в річковому порту Амургавань з початку відкриття навігації на постійній основі проводяться профілактичні заходи щодо виявлення, попередження порушень правил судноплавства. Кожного року перед початком роботи всі ці суб'єкти, які надають послуги з перевезення громадян, вони проходять, ну, так можна сказати, обстеження. Щодо громадян, ну, по-перше, вони повинні розуміти, що їхня безпека залежить на першу чергу від самих себе, повинні бути рятувальні жилети, рятувальні круги на борту таких плавзасобів.